вечора. Я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. У нас в гостях сьогодні Микита Потураєв, народний депутат від «Слуги народу», заступник голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Доброго вечора. Доброго вечора. Простими словами, один з ключових медійників Володимира Зеленського. Це буде більше зрозуміло. Ну, оскільки ви медійник, давайте з медіа і почнемо. Медіа-спільнота стурбована багатьма змінами, які ініціюєте ви, і комітет представив нещодавно. Власне, ну, якщо коротко, то дуже багато змін, які будуть стосуватися абсолютно всіх. Зареєструють інтернет-ЗМІ, потім можуть карати за неправдиві повідомлення, адміністративною і кримінальною відповідальністю, блокувати сайти за рішенням суду, закривати неприбуткові ЗМІ, ну і так далі, і так далі. Дуже багато всього в рамках однієї програми, навіть годинної, і не розкажеш, але в будь-якому випадку медіаспільнота в більшості своїй досить критично сприймає, тому що будь-які спроби влади влізти в цю сферу завжди сприймаються досить чутливо і гостро. Отже, це добро для журналістів чи все-таки спроба їх обмежити? Для журналістів, звичайно, добро. Ніяких спроб обмежити немає. Медіаспільноті треба визначитися, врешті-решт. Значить, або вони перестають звертатися з питаннями, чому досі, значить, мовлять ті ЗМІ, які є там підстави вважати, що розповсюджують щонайменше, значить, ворожий порядок денний, транслюють фейки, транслюють неправдиву інформацію, провокуючи тим самим паніку в країні подекуди і так далі. Є такі самі інтернет-ЗМІ, тобто цього дуже багато, і то треба вирішити. Значить, або ми з цим нічого не робимо, тоді, значить, звичайно, про це і хай не йде мова. Або ми якось захищаємо країну. Тобто головна мета – це інформаційна безпека? Головна мета – це захист країни. Країна у стані війни. Ну, це все. Це вичерпна характеристика того, що відбувається. Ну, треба вирішити. Ми на інформаційному фронті захищаємо інтереси країни або не захищаємо. Ну, тобто відкриваємо перед ворогом браму, значить, заходьте, будь ласка, почувайте себе тут як вдома, значить, кажіть, що хочете, значить, робіть будь-які інформаційні спецоперації, вам за це нічого не буде. До речі, є і такі приклади, скажімо, в Естонії до недавнього часу, та в принципі і зараз вони тільки почали обговорювати там можливість обмеження певних російських каналів. Але у них інша ситуація. Ми вже обмежили російські канали і навіть російські сайти. Ми обмежили російські канали, ми не дуже обмежили російські сайти, а головне, що ми не захищаємось від втручання і впливу, і експансії, значить, проросійських ЗМІ, можливо, за російські гроші, тому що у нас, знову-таки, у нас немає механізмів, які дозволяли би виявити, а за, власне, який рахунок фінансуються збиткові ЗМІ, які мають дуже коштовні програми, значить, і, звичайно, що там зрозуміло, що зарплати в конвертах, там фінансування тих ЗМІ, значить, здійснюється можна... Так чому б не почати з простіших кроків, щоб звернули увагу фіскали? Це комплексні кроки. По-перше, це комплексні кроки. Одним кроком в фінансовому, скажімо, чи в економічному напрямку ти не захистиш. Тому що ворог теж не дурний, він не опереточний з радянських фільмів про фашистів там 40-х, 50-х років. Ворог теж готується. І довести, значить, суто економічними чи фінансовими перевірками не завжди, і ми переконані, що не дуже можливо і вдасться. То це лише комплексний підхід, який дозволяє як відслідковувати, наскільки, значить, чистими грошима фінансуються ЗМІ, так і ті дискурси і наративи, власне, скажімо, щоб глядачам було зрозуміліше, ті інформаційні сюжети, тому що це не поодинокі історії, це так вибудовані історії, значить, які транслюються на нас, які грубо кажучи, є меседжі, які однаково
і синхронно лунають є повідомлення, які і синхронно з Росією, і не синхронно з Росією, але підривають нашу здатність, і нашу єдність, і нашу стійкість. І так змушують людей вагатися, а чи варто нам захищати країну, а може і не варто, може немає такої цінності в суверенності, може немає такої цінності в незалежності. Що ми від того маємо? А суверенність на хліб не намажеш. Ну, ми ж знаємо такий порядок денний, знаємо, ким він транслюється, знаємо, ким нав'язується порядок денний про те, що треба говорити з ватажками найманців, терористів, а Росії там немає, а Росія взагалі ніякого відношення не має, і так далі, і так далі. Ми ж це бачимо, ми це чуємо як глядачі, не як політики, як глядачі, як читачі ЗМІ. Ми знаємо, в принципі, всі ті ЗМІ, які цим займаються. Має держава на сьогодні зброю, суспільство має на сьогодні зброю захищатися? Ні, немає. Відповідь дуже проста. Немає. Тому це в першу чергу про нашу національну безпеку і оборону, це про наші національні інтереси, це не про обмеження роботи журналістів. Далі, значить, що стосується власне журналістів. Знову-таки треба визначатися, значить, або ми припиняємо розмови про те, щоб обмежити вплив власників на редакції і на окремих журналістів. І кажемо, ну ок, добре, значить, нехай власники от що завгодно кажуть журналістам, от ви маєте сьогодні тих-то запрошувати в ефір, а тих не маєте запрошувати, про таких людей маєте таке розповідати, а про таких, значить, тільки добре, прикладом. Я зараз навіть не кажу олігархи, не олігархи, різні є власники, великий бізнес, середній бізнес. Якщо ми знімаємо це з порядку денного, то знову-таки ми, це, знаєте, можливо, хтось сприйме за такий жарт, але, ну, справді, політики – це слуги народу. То ми готові виконувати побажання суспільства, побажання медіаспільноти. Якщо не хочемо нічого робити, дивіться, два слова. Якщо не хоче медіаспільнота, щоб хоч якісь кроки робились для того, щоб захистити журналістів від впливу власників, від впливу менеджерів, то добре, ну тоді не треба нічого такого робити. Якщо все ж таки хочемо, давайте обговорювати разом. І ми ж сказали, що ось набір ідей. Це не текст закону. Це набір ідей, набір принципів. Давайте обговорювати, що з цього можливо створює якісь ризики. Що з цього приймається. Що з цього категорично ні, от ми не хочемо взагалі це обговорювати. Давайте обговорювати. І обговорення ж, воно розпочалося. Я дуже вдячний тим, хто бере участь конструктивно, каже, а давайте тут попрацюємо, давайте, значить, тут пропишемо так докладно, ми готові долучатися, щоб точно тут ніяких ризиків не було, яка б влада б не була би. Значить, давайте, а тут, значить, є ж люди, які приходять і кажуть, ні, тут слабо, тут треба жорсткіше, тут треба підсилювати. А сюди, прикладом, може взагалі не треба медійним цим законом втручатися, а може це, значить, виокремити в взагалі окремий закон. Прикладом, що стосується дезінформації, у нас зараз іде така плідна дискусія. Чи варто ці критерії дезінформації, значить, розповсюдження неправдивої інформації, нав'язування, значить, якоїсь неправдивого порядку денного з тим, щоб розвернути навмисно суспільну думку в якийсь бік. Значить, чи варто це в медіакодекс прописувати, чи варто це зробити окремим законодавством? Те, що це варто робити, в принципі, в мене не викликає, наприклад, ніяких сумнівів. Але, знову-таки, якщо ми не хочемо ані захищати країну, ані захищати журналістів від власників, від менеджменту, добре, давайте цього не робити. Нам буде менше роботи. Я хочу, щоб ми зараз послухали профільного міністра, насправді міністра культури, пана Бородянського, який, власне, воєнною необхідністю і пояснив необхідність запровадження законопроекту, який буде стосуватися регулювання медіа. Давайте послухаємо. Давайте. У нас 5 років іде війна. Вона складна війна, вона незвична війна. Вона отримала назву гібридна війна. В цій війні багато різних елементів, в тому числі елемент інформаційної війни. І
те, що ми пропонуємо подивитися чесно, відверто на те, з якими викликами стикається країна, проти якої здійснюється така агресія. І одним з тих викликів, наприклад, є там дезінформація. Один з тих викликів є споживання людьми великої кількості фейків. І невміння розрізнити. Ми знаємо, є дослідження InMind, в якому говориться, що тільки 8% людей від цього населення України можуть відрізнити фейк від нефейку. Ну, отже, а хто судді, хто будуть судді, хто буде відрізняти фейки від нефейків, свідому кампанію, спрямовану на зміну громадської думки від, скажімо, оціночних суджень або що? Отут дуже цікаве питання, тому що, власне, ми хочемо, щоб якраз не держава це робила. Не держава. Ми хочемо, щоб це були механізми саморегуляції і співрегуляції, так званої. Про що йдеться? У нас є спільноти, є Національна спілка журналістів, є інші організації, які об'єднують журналістів, є, ну, в принципі, вони займаються зараз не тим, але є там індустріальний комітет телевізійний, є індустріальний комітет радійний. Варто було би залучити ці організації, і ми, в принципі, так і хочемо, до того, щоб вони самі визначали, які стандарти роботи журналіста. Щоб вони самі видавали прес-карти, які є прикладом, підставою для того, щоб журналіст акредитувався у державних органах. Ну, наприклад. Якщо журналіст не відповідає у своїй роботі тим стандартам, які не держава визначила, а журналістська спільнота, то у нього відкликається така прес-карта. І тоді він не має права, прикладом, висвітлювати там державну політику, роботу державних органів. Ну, це як приклад, можливо, там і інші там відмовляють в акредитації таким людям, які розповсюджують спотворену інформацію, неправдиву інформацію, але це визначає не держава. Так, це перше, що стосується журналістів. Що стосується медіа, теж, щоб це визначали самі медіа і самі спільноти. Так? Як представники індустрії, так і представники, так би мовити, творчих або там робочих колективів, так? Самі журналісти. Яка має бути редакційна політика? Ну, ми кажемо там окремо стандарти журналістики, окремо редакційна політика. Значить, які стандарти? Як мають бути вибудовані, значить, стосунки між менеджментом, власниками і колективами? І вони кажуть, от тут відповідає, тут не відповідає. Це не привід, щоб регулятор, прикладом, відразу там брався до якихось санкцій, але вони самі визначають. От тут є залежність редакції інформаційної політики цього ЗМІ, прикладом, від менеджменту, від власників. А тут немає, там, може в якихось відсотках. Це насправді легко зробити. Це було б бажання. Можна сказати, це редакційна політика, це наше бачення. У самих спільнот. Знову таки, я що головне хочу підкреслити, не держава це має робити. Далі, що стосується дезінформації, фейків, маніпуляцій і так далі. Тут взагалі значно більше вже зроблено, тому що є неурядові абсолютно організації, громадські агенції, які самі роблять моніторинг, які самі кажуть, отут були фейки, отут було стільки-то неправдивої інформації, ніякого відношення до держави взагалі не мають. Що наразі відбувається? Вони публікують це, а потім приходять, прикладом, до Нацради з питань телебачення і радіомови. Вони кажуть, дивіться, у нас є моніторинг. Ми там моніторили таке-то ЗМІ протягом півроку. Тобто дуже ґрунтовний аналіз. Вони точно транслюють московський порядок денний. Вони точно маніпулюють. Прикладом. Ви маєте щось робити, ви регулятор. Нацрада каже, у нас таких моніторингових можливостей не було. Добре, ми підемо з цим в суд. І навіть такі прецеденти були. Вони беруть той громадянський моніторинг, приходять в суд, суддя каже, і що це за папірці? Які у мене підстави долучати до справи оці папірці? Вони яке мають відношення? Якась громадська організація? Громадська організація, а ви регулятор, ви державний конституційний орган взагалі. Все, папірці в урну, значить, і порушник виправдовується. А ми хочемо зробити так, щоб регулятор міг взяти оці громадські моніторинги, неурядові, і прийти, прикладом, в суд, якщо ця справа вже дійшла до суду, прийти в суд і сказати, бачите,
є моніторинг. Він об'єктивний. А десь є така модель, на яку можна подивитися і, власне, зробити якісь висновки? А десь є країна, яка веде гібридну війну? Немає. Немає. Ми маємо знайти самі моделі захисту від інформаційної агресії. Є приклад от Прибалтів. Ну там різні, до речі, моделі. Є приклад Естонії. От я на неї посилався, я був в Талліні, до речі, є про приклад це Литви, наприклад, де є з цим проблема і де з цим проблема. Багато ЗМІ Але країна не останньої війни, а наша остання війна. Ну там немає лінії фронту, там немає окупованих територій, там немає окупованого і анексованого Криму. Ну, є але різниця. ж це питання можна і по-іншому розвернути. Я думаю, ви самі свого часу мислили приблизно такими категоріями. Якщо в нас є війна, і ми повинні керуватися в якихось аспектах життя, виходити з цих реалій, то, можливо, варто запроваджувати воєнний стан і, відповідно, жити в реаліях війни в окремих сферах. В якійсь лайт-формі законодавець має право встановлювати рамки воєнного стану. Тут він може на це поширюватись, на це не поширюватись, або локалізувати його в якихось географічних рамках. Так? Ну і чи буде це добре для ЗМІ? Ну, тому що воєнний стан, він дозволяє взагалі без всяких судових рішень вимикати ЗМІ. Ну, все. Це як пропише законодавець. Верховна Рада може прописати і так. Воно наразі так і є. Воно наразі так і є. Ви пам'ятаєте, коли Петро Порошенко вводив воєнний стан, спочатку планувалося по всій території країни, потім тільки в тих регіонах, які в зоні ризику, так би мовити. Це ж докладно обговорювалося. Там просто ураження базових громадянських прав і свобод. Серед них, зокрема, свобода слова. Воєнний стан дозволяє просто припинити мовлення всіх. Тому що воєнний стан. Чи це добре, чи це вихід? Воно так прописано зараз в законодавстві. Слухайте, це дуже простий спосіб. Дуже простий спосіб. Дуже простий спосіб зараз, використовуючи дійсно воєнну ситуацію, дати державі, дати регулятору, дати комусь ще з державних органів дуже багато повноважень, посилаючись на війну. Дуже багато повноважень по обмеженню тих свобод. Ви це і пропонуєте тільки іншими механізмами, начебто саморегуляції. Ми пропонуємо через саморегуляцію. Це абсолютно зовсім інша історія. Ми не хочемо в будь-якому випадку ставити під загрозу якраз ті права і свободи, якими ми відрізняємось від нашого ворога, у якого їх якраз немає. За що ми воюємо? Ми воюємо за те, що у нас є не просто там цінності, у нас є наші дійсно права і свободи, які в Україні, можливо, не завжди, можливо, не в повній мірі, але вони є і вони зберігаються, вони захищені, і громадяни їм користуються. І в цьому наша відмінність, базова, фундаментальна відмінність від тих, хто на нас напав, тому що у них немає тих прав і свобод, які є у нас. І ми знаємо, що ми захищаємо. Зокрема, і наші права і свободи, не лише наш спосіб життя. Тому цим ми точно не хочемо жертвувати. Тому ми і кажемо, що це має працювати лише в випадку, якщо журналістські спільноти, якщо громадянське суспільство долучиться до цього. Я вірю, що так буде. Поки що ваші суб'єктивні відчуття. От як була сприйнята ваша ініціатива? Я вважаю, що ті люди, які, як завжди, не розбираються, вони почали там хайпові такі заголовки ставити в новини і так далі, що ми там, блогерів ліцензувати будемо. Ми ж не Роскомнагляд. Це смішно просто. Податками обкласти Netflix і так далі. Там ж дійсно є серед таких пропозицій, є ці ініціативи. Я не знаю, звідки в Україні стільки лобістів Netflix чи там Фейсбуку з'явилося. Чи може вони там якось на зарплаті у Netflix чи у Фейсбуку, чи вони просто, коли людина відстоює чиїсь бізнесові інтереси за безплатно, то вона або
Ну, добре, вона просто не дуже розумна, знаєте, значить, тому що якщо ти працюєш на бізнес, то ти з нього маєш гроші якісь отримувати. Тому я не дуже розумію захисників мереж чи платформ, які, значить, кинулись захищати їх від можливого обкладання податками за безкоштовно. Ну, тобто, це викликає подив. Тобто, я вірю, що вони безкоштовно це роблять. Просто, я так дивуюсь, тому що так ведуть себе не дуже розумні люди. А що стосується реклами в інтернеті, знаєте, у нас наші ЗМІ, зараз інтернет, які наші українські, які на нашій позиції стоять, які, старі ЗМІ, які там починали ще, коли інтернет тільки тут народжувався в Україні. У них зараз важке становище матеріальне. Я мовчу про телебачення, про якісь затратні наші проекти. А інтернет, який завжди був дешевший, тому міг, маючи менше витрати, заробляючи менше, але бути там незалежним. І ми спілкуємося зараз з індустріями, з цією індустрією. Індустрія каже, нам дуже важко. Дуже важко, тому що реклама йде туди, в мережі, на платформи, за просто копійки. За копійки. Вони беруть її там. Так? І нам нічого не залишається. Тобто ми просто виживаємо. Коли вже наші інтернет-ЗМІ виживають, то, вибачте, ми маємо думати про захист нашого ринку власного. Чи добре буде, якщо у нас почнуть закриватися такі видання, там, як «Українська правда», як там «Цензор.нет», прикладом, чи там Ліга, чи там інші, тобто в інтернет-видання з історією, з традиціями, стандартами, найвищими журналістськими, які закладали там в Україні, в принципі, там традиції там журналістських розслідувань і так далі. Чи це буде добре? Ні. Чи можна там все, щоб там пішло в YouTube, на YouTube канали якісь? Ні, це не заміщає одне одного. Тобто Україна має мати потужні ЗМІ. Власні, є там і телебачення, і інтернет. Скільки, скажімо, соцмережі забрали хліба в Української правди, чи Ліги, чи Цензора, я зараз не готовий відомих про це говорити так, щоб це було коректно. Я не маю на увазі конкретні видання, а взагалі в українських втрати, інтернет-ЗМІ. Я вам скажу, втрати достатньо великі. В процентному скільки перетекло? Не хочу зараз неперевірені цифри так шукати в голові, тому що там великі є викладки, але ситуація не така, щоб радувала, так м'яко кажучи. Вони можуть жити і так далі. Але так не має бути. Не має втікати просто реклама за безцін за кордон. Президент у своєму указі, де він сформулював завдання для різних міністерств, каже, що до 31 грудня треба розробити і внести на розгляд парламенту законопроекти про врегулювання медіа, і так далі, передбачивши, зокрема, і вимоги про стандарти новин. Так? Я правильно розумію, що до кінця цього року влада має намір ухвалити закон про медіа? Були ми, можливо, надто оптимістичні. Я вважаю так, що, знаючи, сутність роботи, ми текст будемо мати у грудні. Чи встигнемо ми його внести на розгляд парламенту? Думаю, що все ж таки ні, тому що я, як і всі мої колеги, там Оксана Ткаченка, Володимир Бородянський, всі, хто працюють над цими питаннями, нас багато. У нас робоча група, там є люди, які незалежні медіафахівці, незалежні медіа-юристи. Вони там працюють за допомоги Ради Європи над текстом закону. Тобто команда велика тут достатньо. Текст же ще треба обговорити, щоб остаточно зняти всі ті питання, про які ми зараз кажемо. Поговорити і в медіаспільноті, і з громадянським суспільством, і з індустріями, і в тому числі з індустріями закордонними. Тим самим Фейсбуком, платформами і так далі. Тому що там же не лише про рекламу, там ще про мову. Наразі, бачите, такий ринок у нас не багатий. Але якщо ми не будемо нічого робити, щоб там, це переговорний процес, але він має бути підсилений також і нормами законодавства. Ви знаєте, можливо, що на Netflix немає адаптації на українську мову взагалі. На російську є, на українську немає.
це типу привід, щоб ми робили вигляд, що ну і нічого. Ну да, ми такі бідні, ну що ми постоїмо? Ну, значить, росіяни ж багатші, значить, ну нехай буде на російській мові. Ні, ну ми вважаємо, що ні. Ми вважаємо, що так, можливо, нам сьогодні скрутно, але ставити питання про те, що там має з'являтися локалізація продукту на українській мові, не 100% можливо з самого початку. Але ну треба ж мати гідність якусь, так. Значить, ну вони працюють, вони тут заробляють гроші. Вони тут заробляють гроші, можливо, не такі великі. А заробляючи гроші, ну я вважаю, що ми можемо ставити питання, щоб була локалізація, знову таки поетапна, але щоб була локалізація на українську мову, якщо у нас є гідність. Тут так. Так що текст на грудень, я сподіваюся, що він буде. Почнемо обговорення. Значить, не хотілося б текст, який буде викликати якісь дійсно ґрунтовні зауваження, там і якщо будуть там запитання, на які не буде ще відповіді. Да? Хотілося б такий текст вносити в зал, тому що це дійсно великий кодекс. Він же замінює собою дуже багато старого законодавства. І про друковані ЗМІ, і про інформаційні агенції, про телебачення, радіомовлення, і про Нацраду. Які стосуються просто медіазакони всі беруться і замінюються цим новим кодексом. Тобто розраховувати на ухвалення наступного року? Ну, сподіваюсь, на січень. На січень. Гаразд. А от я хотіла б зачитати буквально и запитати у вас, что это фейк, дефамация, дезинформация. На этой неделе, благодаря первопринятию Радой земельного рынка, в Украине произошло судьбоносное событие. Владимир Зеленский сумел издать самый вкрадчивый мурмур за всю историю президентства. В то же время геополитические идеи своего информационного партнера господина Коломойского президент отмурлыкать явно не стремится, но говорят, что любопытная Тесла за ним уже выехала. Усталый, но довольный Владимир Зеленский записывал в кромешной тьме автомобиля. Это, скорее всего, был действительно автомобиль, потому что салон велосипеда выглядит не так. Благодарственный ролик о том, какой он усталый, но довольный. Це Рибніков Василь. Так, я читаю його ще. Що йому загрожує за новим законом? Нічого. Ну, абсолютно нічого. Ну, тому що це фельєтон. Ну, це ж не фейкова інформація. Це ж не інформація про те, що хтось там впливає на Володимира Зеленського і там формує, значить, у таємний спосіб там адженду, з якій президент поїде в Париж 9 грудня. Ну, якщо було б про це була б дезінформація. А це фельєтон. Це, а ось є ще один журналіст. Жорсткий, але жарт. Ну і що? Це нормально. Є ще один журналіст Валерій Калниш, наш колега, який сьогодні закликав президента не лізти в газові питання. Сказав, що не треба вдавати себе фахівця в усіх абсолютно сферах і вдавати, що ти розумієш, про що йдеться. І краще віддати кесарю кесареве, точніше газове питання Коболєву, так? Це спроба впливати на адженду 9 грудня на зустріч в Нормандській четвірці? Я не вважаю, що це спроба впливати, тому що кожен громадянин має впливати на владу, яку він обрав. Ну, байдуже, яким він є, там, значить, редактором, журналістом або простим громадянином, який пише там блог у Фейсбуці і має там, не знаю, 3 тисячі фоловерів, чи там 5, чи там 15 тисяч фоловерів. Ну, це позиція громадянина. Так? Що стосується поради не лізти в газові питання, газові питання – це дипломатія. Коли збираються за столом 4 президента, значить, один з них – це президент країни, яка виробляє той газ, один президент країни, яка є головним споживачем цього газу в Європі, транспортером цього газу, і 2 країн, які є головними споживачами того газу. То якщо таке питання виникне, то звичайно, що воно має обговорюватись. І тут я просто з Валерієм не погоджуюсь, тому що це питання, на жаль, не лише економічне, воно ще й політичне і дипломатичне. Так що якщо воно там виникне в Парижі, то звичайно, що президент має бути готовий, і він буде готовий, я це знаю точно. Гаразд, але чи не здається вам, що от певні речі в політиці нинішньої влади, президента, вони взаємовиключні або суперечать одна одній? Ось ваша ініціатива, пов'язана з медіа, з захисту інформаційного національного простору, вона дисонує з заявами самого президента, який пропонує домовлятися з Росією про газ, фактично там пробачити 22 мільярди доларів, які Україна там виграла в міжнародному арбітражі, з небажанням, скажімо, публічно називати Росію агресором,
Путіна, зрозуміло ким, там, ну і так далі. Всі ці останні там кроки, які відбуваються у великій політиці, вони трохи дисонують з цією вашою ініціативою. Якщо ми вже миримося, і якщо в нас настільки мирна політика, ми розводимося вздовж лінії фронту, ми миримося з газового питання, ми йдемо на там певні поступки в навіть в таких от речах, як повернення кораблів, так які міжнародний суд зобов'язав Росію повернути їх там ще в травні, але ми погодилися на повернення їх зараз. Хоча, якби вони залишалися в Російської Федерації, російське майно по всьому світу могли б арештовувати. Ні. Ну просто відповідь ні. Це міф. Ну це просто неправда. Росія чітко сказала, що вона, як то кажуть, в труні у білих тапках бачила ті рішення тих арбітражів. Ніхто б нічого б не заарештовував. Тому це просто міф. Ні, ну а як вона скаже? Звичайно, ми дуже боїмося рішення цього суду. Воно нам дуже неприємне, як і рішення Стокгольмського арбітражу про газ. Ну і вони нічого не платять. І далі що? І вони кажуть, ок, ми готові розмінятися. Жоден гравець не може нарахуватися з рішеннями міжнародних судів, навіть такий потужний, як Росія. Поки все може, поки все, на що спромігся цивілізований світ, це трохи обмежити економічно Росію через санкції. Все. Все. Тому що це країна з другим, я нагадую, якщо хтось забув, у світі ядерним потенціалом. Це країна, в якій до біса європейських інвестицій, там рахунок на мільярди доларів, там тільки німецьких 4 мільярди, наскільки я пам'ятаю, євро. Це країна, яка є постачальником енергії для всієї Європи, всієї, східної, центральної, західної. Тобто це країна, з якою у світі будуть рахуватися. Більш того, є лідери, не будемо називати поіменно. То ви вірите в те, що ці суди, вони незалежні від політики? Я вірю в те, що є Росія, великий гравець, щонайменше на євразійському континенті, так? з інтересами якої континент вимушений рахуватися, яка, знаючи це, пішла на абсолютно несприйнятні для цивілізованої спільноти речі, напала на нас, зокрема, не тільки ж на нас, вона окупує там частину Грузії, прикладом. Чи знаємо ми, що повз лінії розмежування у Грузії там постійно люди зникають, а потім іноді взагалі не знаходять їх, а іноді їх знаходять там на таких самих підвалах, тільки там в Абхазії чи там в Південній Осетії. Ми ж про це просто не слідкуємо. Тобто Росія там веде війну. Вона не гаряча, але абсолютно така сама війна. А вона з нами веде війну, нас там теж окупувала там території. Але чи там хтось збирається оголошувати Росії зараз війну, щоб за нас помститися, за нас і за грузинів? Ні. Все, що є, це там дипломатичний, економічний тиск. Значить, там стосовно того, яка там має бути наша позиція має бути спрямована на досягнення наших національних інтересів. Наші національні інтереси в чому? Щоб зберегти суверенність, щоб не надати нікому ані ззовні, ані зсередини диктувати нам волю, як нам жити, обирати нам Європейський Союз, значить, обирати нам інтеграцію подальшу там у НАТО. Щоб ніхто не міг це заблокувати ані ззовні, ані зсередини. Це суверенність є. Щоб ми могли самі вирішувати, які у нас тут буде територіальний устрій, які у нас будуть права там місцевих громад, права там округів, права регіонів або областей. Як воно буде названо в децентралізації, щоб ніхто нам не казав ззовні. Та ні, це все фігня, ви маєте федералізацію провести. Ні, це наші справи, як ми будемо будувати Україну. Наші. Це і є суверенність. Тобто, варто зберігати суверенність? На мій погляд, так. Це боротьба за нашу територіальну цілісність. Це боротьба за повернення Криму, за повернення Донбасу, за деокупацію, повернення. І це, звичайно, наша незалежність. Але є різні фронти, в тому числі юридичні, де ми воюємо з Росією. Від того, якщо президент буде, прикладом, кожного ранку виходити, не знаю, там до вікна офісу президента і, значить, нагадувати, не знаю, всім чи там людям, які там перед Банковою стоять, що Росія агресор,
ну, які досягнення ми від того маємо? Ну, треба завжди запитувати, що ти від цього отримаєш? Ну, що ти як країна, що ми як громадяни, що ми від того отримуємо? У нас немає жодної підстави вважати, що у нас змінилося відношення до Росії. Ну, Росія – це ворог України, Росія – це держава-агресор. Де в будь-якому документі ми змінили таку риторику? Ніде, ніколи і не буде такого, поки Росія не виконає те, що вона має виконати. Забратися геть з України, з цієї України, з Донбасу і з Криму. Геть забратися і не лізти більше в наші справи. Ну і доки вона це не зробить, вона так і буде ворогом і агресором. Так що ми не перестаємо називати речі своїми іменами. Що стосується кораблів, що ми їх зараз отримали, ну так це перемога насправді. Могли б взагалі не отримати. Що ми моряків витягли звідси, значить, і витягли, до речі, на умовах взаємного звільнення. Чи краще було б, щоб вони так і сиділи там? Чи краще було б значить, їх звільняти на умовах Росії, яка хотіла винести їм вирок, і нам видавати, щоб але вони є підсудними. Вони перебувають під слідством. Я вам нагадаю, про що йшлося. Що вони виносять вирок, нам їх повертають, а тут їх ми амністуємо. І це було несприйнятно. Тому що тоді ми погоджувалися з тим вироком, а зараз вони можуть там у себе все що завгодно виносити. Вони у нас, вони звільнені в рамках взаємного обміну, взаємного звільнення і обміну громадянами. Це зовсім інші речі. Так що тут немає ніяких дисонансів. Ну, ми всі, команда, яка очолювана президентом, ми робимо те, що з самого початку і робили. Ми боремося за наші національні інтереси. От і все. Ну, але от все-таки у мене невелике уточнення щодо кораблів. Ви кажете, що це перемога. Буквально от в ті ж дні, коли поверталися до України в Очаків кораблі, у нас відбувався важливий такий от міжнародний суд. По суті, перше серйозне слухання якраз стосовно справи, яка стосується кораблів і моряків, і порушення міжнародного права Російською Федерацією. І ми, погодившись на російську трактовку з цими кораблями, їх забираємо. Незважаючи на те, що ми ведемо інший процес в міжнародному суді, який веде заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль, яка, до речі, вже заявила про свою відставку з міністерства. От чи не є це таким певним вистрілом в ногу? Ні, я не вважаю, що це вистріл в ногу. Ну, тому що, знову-таки, треба запитати себе, це заважає якось нам вести справи в судах, нам вести справи дипломатично? Заважає? Ні, не заважає. Не заважає, тому не треба гучних публічних заяв. Ну, якби були, вже такі, знаєте, результати, тобто, от, тут ми отримали кораблі на таких умовах, є рішення, тут в Гаазі перестали слухати кейс. Ну, тоді, можливо, треба було б робити гучні заяви, що бачите, от через таку помилку, навмисно, тут от припинили слухати кейс. Припинили десь слухати кейс? Ні. То треба братися до справи і працювати. Минулого тижня тільки почалися перші слухання, насправді, які визначали там подальші модальності. Але в травні було ухвалене рішення про те, що Росія повинна всіх повернути і кораблі, і... Ну і в травні Росія сказала, що вона це рішення виконувати не збирається. Далі що? Гаразд. Тоді який сенс воювати в судах? Сенс воювати в судах все одне є. Якщо тут від стокгольмського арбітражу з газовим питанням ми фактично відмовляємося. Сенс воювати, ми не відмовляємось. Ну, слухайте, ми не відмовляємось. Ми маємо рахуватись з тим, що є переговорна позиція іншої сторони. Ну, ти нічого не доб'єшся, якщо ти будеш робити вигляд, що тобі хтось щось винен. Ну, ми що, дійсно вважаємо, що нам, росіяни нам щось винні? Так. Серйозно? Крим, росіяни, Донбас. Вони так вважають, що вони нам щось винні? Вони самі так вважають? Ну, але якщо ми будемо вникати в логіку того, хто на нас напав, Чекайте. У нас не робоча крестьянська Червона армія, а Збройні Сили України. У нас немає під ружом, як то кажуть, 5,5 мільйонів людей, там, не знаю, 27 тисяч танків, там, 30 тисяч літаків і так далі. Ну, ми, ті, хто ми є, ми ціною втрат, ціною героїзму, ціною вмінь, ціною патріотизму,
з Божою допомогою це точно зупинили одну з найбільших армій в світі. Дали їм зрозуміти, що так просто нас не візьмеш з кондачка, як то кажуть. Але ми точно маємо розуміти, які наші ресурси для подальшої оборони. Ми маємо бути тверезими реалістами у цій ситуації. Якщо вони кажуть, що вони не хочуть вести переговори про транзит, взагалі без того, щоб не обговорити цю ситуацію, ми маємо сказати, ми готові обговорити. Але готовність обговорити – це не готовність погодитись. Це різні речі. Не треба їх плутати. Тому що, так, на сьогодні у нас просто суперміцна переговорна позиція. У нас повністю заповнені наші підземні газосховища. Ми можемо протриматись всю зиму взагалі без російського газу. У нас все нормально нарешті з вуглем. Тобто ми повністю готові до зими. Якщо вони почнуть крутити крани, як вони люблять це робити, можемо сказати, пока. Крутіть. Нам від того ні холодно, ні жарко. Скоріше якраз жарко, тому що у нас є чим опалювати нашу власну країну. До свідання. Але ми ж розуміємо, що це ситуація на рік. Насправді нам потрібний газ. І нам потрібно тоді розуміти, де ми його будемо брати, якщо не в Росії. Тому що наша ГТС, славнозвісна, справді славнозвісна, вона має мати всередині газ, там має бути певний з технологічної точки зору тиск в цій трубі. Він забезпечується, вибачте, або якщо, коли прокачується газ з Росії в Європу, або якщо нас, вони дійсно там виключають, значить ми той тиск забезпечуємо за рахунок того, що у нас наповнені на 100% наші підземні газосховища. І так, в цьому році ми можемо просто жорстко стояти на своєму. Що буде в наступному? Треба... Запрацює Північний потік, і Європа зможе купувати без України цей газ. Там не так все просто, тому що унікальність української ГТС якраз і полягає в тому, що вона спирається на оці унікальні підземні газосховища. Тому що підземні газосховища, якщо хтось не знає, я просто з'ясував нещодавно, що люди думають помилково, що це якісь, цистерни, закопані у землю. Ні. Підземні газосховища – це старі вироботки, де колись був український газ, його забрали за совєтів, і вони пусті. І, туди закінчується газ. Вони унікальні. Тобто більше ніде в Європі такого немає, тільки в Україні. От є такі, кав'єрні, печери, куди можна його закачати. Тобто і обидва північні потоки і південний потік, вони не можуть спиратися на систему підземних газосховищ. Тому там виникають проблеми. Тому що якщо, прикладом, тепла зима, там купляють менше, там падає тиск, це просто технологічно для них небезпечно. Найбільш безпечна, гарантовано безпечна система, яка транспортує газ з Росії до Європи, це наша українська. І всі про це знають. І росіяни про це знають, і європейці про це знають, і ми про це знаємо. І це зміцнює нашу позицію дуже сильно, насправді. Але, маючи сильну позицію, ми не маємо забувати про... Якщо Україні запропонують 10-річний контракт, вона відмовиться від 22 мільярдів, я не знаю. Я не можу зараз про це з певністю говорити, тому що якщо я зараз скажу, що так, то це буде сигнал в Москву, що, бачите, там наш один з людей з великої команди Зеленського вже готовий, можливо, вони там готові, тут треба Володимир Володимирович, ви поїдете до Парижу 9-го, дотисніть, можливо, там Зеленський піддасться. А хто сказав, що це справді хороша згода, угода, вибачте. Ні. А знову таки, а що значить, це ж завжди треба рахувати. 10 років, а яка ціна? Все має, це економіка. Все має бути підраховано. На лозунгах ти не зробиш ніколи гроші. Ти гроші зробиш тільки коли ти знаєш точно, що скільки у тебе коштує і що у твого опонента, чи там навіть друга, але якщо ти з ним в економічних відносинах знаходишся. Чим торгувати з країною можна, якщо у тебе з нею війна?
якщо у тебе з нею війна, то краще, звичайно, взагалі не торгувати. Але якщо війна така, знаєте, от яка у нас на сьогодні така, було визначення странна війна, да? Значить, ну, це така війна між Британією і Францією у 40-му році. Це позиційна війна, так? Та ні, ну це странно, це коли не стріляють. Ну, у нас, до речі, взагалі-то стріляють. Стріляють і вбивають. Стріляють і вбивають. Зараз, слава Богу, не щодня, але вбивають все ж таки наших бійців. Знову таки, звичайно, було б значно краще, ну, взагалі відгородитися, відмежуватися. Але ніколи з суспільством не було чесної розмови про те, чого нам це буде коштувати. Жоден громадянин не знає на сьогодні, чого нам буде коштувати повне припинення всіх зв'язків з Російською Федерацією. Тут же не про електрику. Ну, у нас, починаючи з того, що ми ж маємо розуміти, що ми купуємо російський газ. Ми купуємо просто його в Європі. Так, дякувати Богові, там є вже американський газ, і ми зацікавлені в тому, щоб його там було більше в Європі, щоб там були ці LNG-термінали, які приймають скраплений газ з Сполучених Штатів, щоб вони були як в Прибалтиці, так і в Польщі, щоб це зростала історія. Тому що, на жаль, ну, не пустять танкери, скоріше за все, через Босфор, якщо ми в Одесі побудуємо для себе такий. Тому маємо все ж таки брати. Там є норвезький газ, ну, тобто там змішана історія, але ну, левова частина, ми знаємо там чия, і ми це купляємо. Тобто ми платимо Росії. Ну, треба просто правду собі казати, не брехати, казати собі правду. Ну, тут є різні підходи. Є підходи там Грузії, яка свого часу за порадою Кахебіндукідзе вирішила, що ми закриваємо, беремо карту, закриваємо цю країну, робимо вигляд, що її не існує. І я хочу нагадати, що значить, ні, за промисловим потенціалом, звичайно, не можна порівнювати ці дві країни, але... РАО ЄС Росії є власником всіх грузинських електростанцій, електромереж. Ну, просто, і це не за Іванішвілі відбулося, це відбулося за Михайла Саакашвілі, я хочу нагадати. Тобто, ну, зайшов інвестор з Росії, РАО ЄС Росії. Це, ну, це все одне, що якщо б завтра до нас зайшов Газпром і купив би нашу ГТС. Ну, щоб було зрозуміло. Ну, тому що, ну, знову таки, ну, треба дивитися на речі, ну, чесно, без рожевих окулярів. Зайшло РАО ЄС Росії і просто є зараз власником енергетичних мереж і потужностей Грузії. Так що, ну, не все так однозначно, я би так сказав. Тобто російський телевізор ми сюди не беремо, а російські енергоносії, електрику, газ... Ми не тільки беремо, на жаль, і так далі, Росії, електрику. У нас великий товарообіг з Росією. Це треба розуміти. У нас досі великий товарообіг з Росією. Ну, на жаль, структура, і ми не можемо звинувачувати в тому європейців. Структура їхніх ринків ну, є такою, що вона повністю не заміщує для нас російські ринки. У нас є не лише імпорт, у нас є і експорт в Росію. Ну, знову таки, треба казати правду самим собі, не брехати самим собі, не жити, знаєте, ну, жити в уявному світі дуже добре і комфортно. Доки до тебе в двері ці рожеві, значить, з намальованими там єдинорогами і там розовими поні, там не стучить світ реальний і не каже камон, ось реальний світ Нео. А матриця, вона вже в минулому залишилася. Так що, ну, реальний світ, ну, він такий, як є. Треба жити, не вчитися, а просто жити. Тому що, ну, насправді українці завжди це вміли. Жити в реальному світі, розуміють, що всі його загрози, всі його небезпеки, всю його жорсткість, іноді цинічну жорсткість. Але, ну, в реальному світі треба жити. Гаразд, давайте до ваших партійних, фракційних справ. Там не менш цікаво. Отже, у вас було виключено 3 депутатів з фракції, і перші з'явилися заміри, які свідчать, електоральні, які свідчать про певну хвилю розчарування, яка вперше ось так явно з'явилася. Фракція, ну, от партійні чистки будуть продовжуватися, чи все-таки ви гадаєте, що на цих
3 все зупиниться. Я нагадаю, що позаминулого тижня були виключені депутати Скороходи, Поляков. Минулого тижня депутат Іванісов про судимість за зґвалтування, якого стало відомо із медіа. От ці 3, до речі, формально ще рішення не ухвалене, це лише оголошене. Так, в понеділок наступний, я так розумію, це буде чи вівторок. Так, це на цьому крапка, чи далі з фракції будуть виганяти людей? Ваш прогноз. Це мій прогноз, що не будемо, тому що я ж хочу бути оптимістом, а насправді знає тільки Господь. Як ми можемо прогнозувати? Сьогодні виключена вже, вигнана депутат Анна Скороход в ефірі каналу «Прямий» заявила про те, що 11 людей хочуть самі начебто вийти з фракції. За вашу інформацію, це правда? Ні, за мою інформацію, це неправда. Немає 11 людей? Немає. Не знаю, звідки вона їх взяла. Говорять багато про... У людини хвилина слави. Нехай вона візьме від цієї хвилини слави все, тому що вона коротка, ця хвилина. Об'єктивно. Може, не варто було тих людей взагалі виключати, коли вони, в принципі, стали такими медіакілерами вашої політичної сили? Слухайте, медіакілери – це зовсім інше. Я медіакілерів в житті зустрічав. Багато, немало. Це абсолютно з багатьма ви навіть і працювали. У людей зараз, я ж кажу, у людей зараз хвилина слави, нехай візьмуть від життя за цю коротесеньку хвилину все, що воно їм подарувало. Тому що хвилини слави закінчуються в таких ситуаціях дуже швидко. Швидше, ніж людина хоче. Тобто ви гадаєте, що вони підуть в небуття після всіх своїх викривальних? Подивимось, треба ж віднайти нову суб'єктність політичну, тому що політична суб'єктність. Дивіться, а є ж та людина одна, а поза фракцією «Слуга народу» зовсім інша. Є ще один персонаж, Іванісов, якого ми вже згадували, якого виключили вже зовсім за інше. І виключили фактично під впливом скандалу в медіа. Тому що жоден правоохоронний орган офіційно так і не підтвердив його судимість за групове зґвалтування. Тому я би не поспішав, тому що фракція ще не приймала рішення. І дійсно все ж таки мають бути документальні підтвердження того, що людина відбувала покарання за злочин. Є принаймні указ Кучми про помилування, і де вказана стаття. Давайте, щоб у нас були всі документи на руках. Я так розумію, що в принципі сумніватися там вже нема про що, тому що щонайменше є указ Леоніда Кучми. Тому факт вочевидь був, але звичайно, що коли він заходив від нас на округ, то ми ж не СБУ, вибачте, ми були там нова абсолютно політична сила. І перевірити ж наявність такого бекграунду неможливо, тому що судимість дійсно у людини погашена. Якщо погашена, це означає, що він відсидів, це і минув вже означає, достатній що термін. ви не можете в публічних істочниках десь отримати інформацію про те, що людина колись відбувала покарання. Це ж не наш український винахід. Це зроблено, це цивілізована абсолютно історія. Це навпаки було зроблено після розпаду Радянського Союзу, тому що в Радянському Союзі, якщо відсидів, то це за тобою на все життя. На все життя. Все. Там во всіх анкетах вказувалося, що людина там відбувала покарання, позбавлення волі. І це людина той тягар несла на собі пожиттєво. А коли ми стали незалежною країною, то я не можу сказати, що там одне з найперших, але дійсно це ще на початку нашої незалежності ми привели своє законодавство, в тому числі в цьому сенсі відповідність до європейського, а до європейського цивілізованого законодавства каже, що є поняття погашення судимості. Тобто людина відсиділа, потім не мала конфліктів з законом, через певний проміжок часу, тільки правоохоронці. Якщо щось там стається, вони знають, у них є база, а для всіх решта, все, перегорнулася сторінка. Те, що було, лишилося в минулому. Людина
немає, ну от там з певного часу немає ніяких проблем. Фракція була шокована цією інформацією? Ну, ми ж не збирали фракцію. Ми не збирали Ви ж фракцію. спілкуєтеся групами окремими, 15 Окремими груп? групами, ну ми не тільки з цими групами спілкуємось. Ну, звичайно, це не дуже приємно, тому що, ну я би сказав, це не дуже приємно, тому що, ну, якщо такий факт, ну, є в біографії, то, звичайно, варто про нього там, ну, сказати, коли ти там доєднуєшся до якогось проєкту, про який точно ти знаєш, що ти будеш там публічною особою, і до тебе буде там прикута додаткова увага і журналістів, і громадських активістів, та будь-кого. Ну і так виявилося, що ну дійсно ну, ми стикнулися з тим, що ну, людина просто там не повідомила про такий факт в своїй біографії. Ну це не дуже приємно. Богдана Яременка формалізують звільнення чи ні з голови комітету закордонних справ? Так, у нас іде зараз відбір кандидатів. Нового очільника? Да, кандидатів на... Ви на кого ставите? Там всі молоді, всі... Я от саме тому я ні на кого не ставлю, а як буду голосувати, не скажу, тому що голосування буде таємним, тому що я точно не хочу зараз, щоб мій голос якось на когось вплинув, тому що я симпатизую насправді всім. Але в комітеті він залишиться, правильно? Богдан точно залишиться в комітеті. Значить, я симпатизую і Марині Бардіній, і Лізі Ясько, і Святу Юрашу. Вони чудові молоді люди, у них, я переконаний, блискавичне майбутнє. З якими критеріями ви виберете з таких настільки молодих людей? З якими критеріями відбрали їх? Ви виберете для себе, зробити свій вибір? Ну, я думаю, що я буду його робити, як то кажуть, знаєте, невпевнений виборець на урні, як то кажуть. Знаєте, коли ти доходиш до кабінки для голосування, в останню мить ти там вирішуєш. Ну, тому що я дійсно до них, до всіх настільки гарно ставлюся, що мені дійсно дуже важко зробити вибір. Може, щось вплине до голосування, але на сьогодні дуже важко. Що ж, мушу дякувати вам. Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу», був гостем нашої програми. На цьому сьогодні мусимо ставити крапку. До зустрічі рівно за тиждень. Дякую, що нас дивилися.